розпочнемо з іншої теми, резонансної. Це військово-лікарські комісії, але переконана, що про ракети теж поговоримо із секретарем Ради національної безпеки і оборони України Олексієм Даніловим. Пане Олексію, добрий ранок вам. Доброго ранку. Давайте почнемо з останнього засідання Ради нацбезпеки і оборони, на якому було ухвалене рішення щодо перевірки всіх рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби з 24 лютого. А хто таку перевірку проводитиме і які мають бути її наслідки? По-перше, я хочу сказати, що телеглядачі пам'ятають, що на засідання Ради нацбезпеки і оборони відносно центрів комплектації, що в народі називається військомати раніше, було дано доручення президента через два тижні провести засідання відносно ВЛК, тому що дуже багато було скарг з цього приводу. Таке засідання відбулося. На засідання мали звіти представники Збройних сил, які безпосередньо займаються медичними питаннями. На цьому засіданні звіти мали силовий блок, Служба безпеки України, ДБР, Генеральний прокурор, Міністерство внутрішніх справ, і був виступ пана Лубінця, який відповідає за права. Саме ця інституція має право перевіряти ці ВЛК. От така перевірка почалася. От вона триває. За 2-3 тижні ми будемо мати остаточні результати перевірки. Я хочу сказати, на превеликий жаль, дехто вирішив скористуватися можливістю виписувати собі документи на непридатність до армії, що є абсолютно ситуацією прикрою під час війни. Причому для того, щоб не ускладнювати якісь процеси, були такі кричущі випадки, коли людина записувала наявність одної нирки, і казали, що це нормальна ситуація, ніхто не передає. З урахуванням сучасного обладнання, яке на сьогоднішній день є, я можу сказати, що всі люди, які мають одну нирку, без операції, це ж не якась тибетська медицина, що у вас, не перебуваючи ніде на стаціонарі, ви чомусь вирішили, що у вас вже нема нирки. Таких багато випадків, проводять діабети, багато речей. Справа в тому, що вони не утруждалися, якщо була формована та чи інша група, у них майже в 90 випадків був одно і той же діагноз, вони записували як на автоматі. Все це буде підлягати перевірці в законний спосіб. От, якщо людина дійсно є непридатна і нема чим скакатися, спокійно будуть перевірена документація, якщо ви перебували в стаціонарі, якщо ви до цього хворіли. Але якщо так сталося, що ви була здорова людина з 18 до 45 років, умовно кажучи, і після 24 лютого раптово вас почали хворіти, ну, треба просто подивитися, що сталося. Може, вам потрібна допомога. І тому було відповідне рішення прийнято. Тобто, якщо коли будуть виявлені, бо точно будуть виявлені факти підробки документів, що це означатиме для тих, хто виписував ці документи, яку відповідальність вони понесуть, і відповідно для тих, хто такі документи отримав? Словосполучення, якщо тут не зовсім підходить, такі факти вже коли? Є. Так. От таких фактів вже багато. Кожного дня такі факти з'являються на території тої чи іншої області. От майте на увазі, немає зараз такої публічного наголосу, тому що мова йде безпосередньо про громадян. Є там певні процедури по захисту, але якщо доводить відповідні органи, що був скоєн злочин, то всі прізвища, ім'я, по батька всіх цих лікарів будуть обов'язково відомі. Прізвищами тих, хто отримав від них таку допомогу в лапках. Оцей процес вже йде. Давайте будемо, наберемося терпіння, і побачимо результати цієї роботи. РНБО також рекомендувала переглянути систему визначення придатності до військової служби. Яких змін ця система потребує, на вашу думку, і хто буде ці зміни вносити? Є така в нормативно-правових документах наших річ придатен або умовно придатний. Так от треба розуміти, що от треба дати тлумачення, що таке умовно придатний. Де люди, які мають такий припис в своїх документах, можуть використовуватися, тому що коли вони попадають в ті чи інші частини з умовною придатністю, от є певні процеси у командирів, тому що для того, щоб закрити це питання раз і назавжди, рішенням Ради нацбезпеки і оборони дано доручення розтлумачити цей документ, для того, щоб не було подвійного, потрійного трактування цієї норми. От сьогодні це питання буде, згідно рішення РНБО, вирішено, і не буде ніяких подвійних тлумачень тих документів. А
А це хто має внести ці зміни? Це на рівні Генштабу відбувається, чи це законодавчі зміни? Це законодавчі зміни, це на рівні Генштабу не відбувається. Якщо б це відбувалося на рівні Генштабу, це питання було б вирішено вже відразу. Ще одне рішення РНБО – це активізувати розширення мережі медичних закладів, в яких можна пройти ВЛК, тобто, щоб більше цивільних лікарень були долучені до цього процесу. З вашої точки зору, а що зараз заважає цьому процесу? Чому в одних регіонах більше лікарень уже працюють з ВЛК, а в інших – ні? Це відношення до людей. Ви знаєте, що навантаження на ті ВЛК, які працювали при центрах комплектації, працювали при військових частинах, вони мали велике навантаження за врахування тих подій, які відбуваються на території нашої країни. Тому свого часу було прийнято рішення і рекомендували перевести ці ВЛК в цивільні лікарні, щоб люди могли поза чергою проходити ці догляди. На превеликий жаль, не всі зрозуміли, що це треба зробити. У нас є області, які на 100% прийшли в систему цивільної медицини, яка за це отримує гроші відповідно нашого нормативно-правового урегулювання цих процесів та обстеження цих громадян нашої країни. Але деякі міста, великі міста, до речі, і деякі області на сьогоднішній день не поквапилися цим питанням, але я думаю, що після рішення Ради національної безпеки і оборони вони зроблять те, що мали би зробити ще певний проміжок часу тому. Пане Олексію, зараз справді пішла така активна робота з ВЛК і з точки зору боротьби з корупцією в цій системі, і аби її перевести в електронний вигляд, і військовослужбовцям було комфортніше проходити ці перевірки. Але коли ця система зміниться настільки, що кожен, хто має з нею справу, скаже, о, це вже нормально, це вже не той жах, який був там ще рік тому, коли військовослужбовці з ампутаціями під стіночкою мали стояти і чекати на лікаря? Ми пам'ятаємо ці ганебні процеси. Більш того, вони зараз знаходяться повністю на контролі президента нашої країни. Питання буде обов'язкове вирішення. І те, що стосується безбар'єрності, про які вчора казав наш президент, і по багатьох інших питаннях повага до тих людей, які захищали і захищають нашу країну, має бути максимальна. Тому що це якраз про ту справедливість, про ту ціну, яку вони платять своїм життям, своїм здоров'ям, за те, щоб жила наша нація, жив наш народ, і щоб вона була захищена. Тому ми маємо до них максимальну увагу і максимальну повагу. Інша тема, яку з вами хотіла обговорити, це таке інтригуюче відео, яке ви вчора опублікували із випробуванням української ракети, ще підписали, що це чекає Камчатка, Кронштадт, цитуючи відому пісню пропагандистського російського гурту «Любе». А коли росіяни реально відчують на собі цю зброю? Вони періодично вже відчувають. Майте на увазі, що ми ж не воюємо з пересічними громадянами Російської Федерації. Те, що стосується нашої зброї, вона використовується суто по військовим об'єктам, згідно всіх нормативно-правових міжнародних правил. І ми не атакуємо дитячі садочки, лікарні або інші об'єкти там, де є цивільне населення. Оце наша велика різниця між цими терористами, які знаходяться поруч з нами, про яких ви сказали, оці як божевільний сусід, постійно в стані, скажімо так, алкогольного сп'яніння. Бурляє свої ракети на наші дитячі садочки, школи, лікарні тощо. Те, що стосується ракетної програми, я хочу сказати, що мало хто знає, це якраз відповідь тому відносно підготовки нашої до весни, до війни, припрошую. Перший указ президента відносно цієї програми був ще 1 березня 2020 року. Майте на увазі, що вже в лютому, в січні 2020 року ми готували відповідне рішення Ради національної безпеки і оборони з цього приводу. Це дуже складний процес, це дуже складна техніка. Для того, щоб вона була сучасна, для того, щоб вона долала відстань тисячі кілометрів, майте на увазі, це робота великих колективів, потужна робота. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що ми маємо результат. Я хотів подякувати всім конструкторам, всім виробничникам, які займалися цим процесом. Велика дяка від всього українського народу за те, що ви зробили, за те, що ви робите. І повірте, найближчим часом де у кого буде палати, і палати буде в прямому сенсі цього слова. Я розумію, що таких ось деталей ви не можете повідомляти, що логічно, і це питання справді національної безпеки, але, можливо, якусь інформацію зараз можна відкрити щодо цієї розробки, наскільки вона може бути масовою. Принаймні, все, що ви можете сказати. Я можу сказати, що виробництво іде,
От вчора президент наголосив, що це річ, яка була вражена, вона знаходилась на відстані 700 кілометрів, але це не крайнє обмеження цього виробу. От, займаються потужна група, займаються потужні підприємства, є певна кооперація. Я хотів би звернути увагу на нове дихання на сьогоднішній день Міністерства стратегічної галузі і промисловості, яке так само було в рамках підготовки до війни створено через рішення Ради нацбезпеки і оборони. От, я хочу подякувати всім, хто на сьогоднішній день 24 години на добу працює для того, щоб прискорити нашу перемогу. Зрозуміло, дякую вам величезно за те, що сьогодні зранку приєдналися до нас. Це був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Обговорили з ним останні рішення Ради національної безпеки щодо військово-лікарських комісій. Як ви знаєте, мають зараз перевірити усі рішення ВЛК щодо непридатності до військової служби, починаючи з 24 лютого. І як пан Олексій нам сказав, що кілька тижнів потрібно на цю роботу. І за її результатами ті, хто отримав неправдиві довідки, будуть направлені на новий огляд, а лікарі, які такі довідки виписували, відповідно понесуть покарання.